Гарячі акційні пропозиції вже стартували у центральному універмазі міста Луцька. Тож не пропустіть шанс зробити вигідні покупки. Великий розпродаж розпочався і у магазині LC Waikiki, що знаходиться на другому поверсі центрального універмагу Луцька. Відмінні пропозиції вже чекають на вас. Команда професіоналів допоможе обрати кожному покупцю свій стиль відповідно до його вподобань. Приходьте, я думаю, що ми зможемо задовольнити всі ваші потреби і ви будете задоволені ціною і якістю товару. У магазині LC Waikiki підготували для покупців цікаві та вигідні акційні пропозиції. Та вже стартувала потужна акція до 50% на окремі речі. В торговому залі ви можете бачити розміщення рекламних проспектів. Зверніть, будь ласка, увагу, коли будете вибирати товари, саме на цих на цьому обладнанні буде розміщуватись знижкові одиниці. Так можна придбати футболку чоловічу або жіночу від 129 гривень, дитячі – від 79 гривень. Тобто, якщо це брюки денім, то від 359 гривень. Тут є товари для всієї сім'ї – для чоловіків, жінок, вагітних та дітей різного віку. Секції у магазині LC Waikiki поділені на групи. Є одяг у діловому стилі та у стилі кежуел – для відпочинку або ж прогулянок містом. Також тут широкий асортимент взуття, аксесуарів та навіть білизни. А якщо ви плануєте вирушити у мандрівку, у магазині LC Waikiki є одяг і для пляжу. Цей магазин вирізняється з-поміж інших тим, що тут представлений товар для різної вікової категорії, тобто і для дітей, і для жінок, і чоловіків. Тобто він є сімейним магазином і найчастіше сюди приходять до нас сім'ями. LC Waikiki у Луцьку працює вже 2 роки та дарує приємні моменти, а в одязі від цього відомого бренду кожен клієнт почуватиме себе впевнено та комфортно. То доступні ціни і по якості вони відповідають цій ціні. Якість гарна, такі незвичайні є з виглядом, так як не такі, як скрізь, якість хороша. І дещо буває навіть знижки. Одяг у LC Waikiki виготовляється з натуральних тканин, особливо дитяча колекція, в якій використовується лише натуральна бавовна. Завітайте разом із своєю родиною у центральний універмаг міста Луцька та оновіть свій гардероб за доступними цінами.